княгиня Марія Григорівна Щербатова. В своїй особі вона об'єднала два таких знаменитих і дуже багатих у свій час родів. Польський рід Потоцьких і російський рід Строганових. Дивилась вона в Петербурзі, а зростала в основному в Італії, де жили її батьки. Єдина власниця величезного маєтку. Коли вона вийшла заміж за князя Щербатова, то проживали вони в Петербурзі, і при народженні дітей вона дуже страждала від того, що клімат у Петербурзі важкий, холодний і сирий, діти часто хворіли. Тому вона згадала, що колись мати її подарувала їй маєтність на Україні. Палац знаходиться на місці, де в свій час стояв палац її дідуся Боліслава Потоцького. Боліслав Потоцький – останній в родині Тульчинських-Потоцьких. Це останній син красуні Софії, про яку знає всі, що живуть на нашій Україні. Заради неї був у мені зроблений той знаменитий парк Софіївка, до якого і сьогодні ми з задоволенням всі їдемо.